Hristosu zaicea, maju veliku prijemnost vitati vas u ši na sonjišnjoj koncert, jakej bi podijelili na dvi častine. Perša častina to bude svato državnosti, a tudi bude mati koncert koljadok. Сьогодні вечір до нас прибули чотири гості з нашої української амбасади з Лондону. І я би тепер попросив, щоб секретар посольства України Роговий Владислав приступив до сцени і промовив коротке слово. Честь сьогодні бути з вами і своєю родиною в цьому чудовому місці. І хотів би вас привітати перш за все зі світлим святом Різдва Христового. Також нагадаю, що в ці дні Україна святкує свою 88-му річницю від дня проголошення злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, соборності нашої держави. Ідея єдиної незалежної і сильної української держави завжди була однією із найповітніших мрій українців, яку викликував український дух протягом багатьох років. І хоча спроба в 1919 році воз'єднати українські землі була приречена залишитися лише декларацією, акт злуки став реальним втіленням споконвічної мрії українців жити у своїй суверенній державі. Сьогодні ми з вами маємо незалежну державу, оновлену соборну Україну. Пишаємося своєю долею та мусимо докладати всіх зусиль для її розвитку та процвітання, незалежно від того, де доля вирішила жити представникам українського народу. Сьогоднішня Україна – це єдина цілісність як мирна територія і прогнозована держава, відбулася завдяки, перш за все, могутній, консолідуючій силі, національній ідеї і мудрості всього українського народу. Я зичу всім вам міцного здоров'я, великого особистого щастя і подальших успіхів у вашій багатогранній діяльності на благо української держави і нації. Віра в Господа і свобода дали британській нації силу перетворити свою країну в прекрасну, процвітаючу і економічно могутню державу. А нам, українцям, Бог і власна свобода дають сили для оновлення власної держави. Разом з вами посольство докладатиме всіх можливих зусиль, щоб ми бачили нашу державу територією вільної і процвітаючої країни, гідної участі в об'єднаній Європі, у родині демократичних народів світу. Нехай Господь благословляє нашу батьківщину і весь український народ. Слава Україні! Дякую, пане Роговий, за такі теплі слова. А тепер продовжимо нашу програму. І Ярослав Васильов прочитає реферат. Дякую. Навчаться на помилках історії, приречені їх повторювати. Сьогодні, коли ми читаємо історію України, бачимо часто, як події з минулого, з часів, коли пробуджувався народ, ніби повторюється знову в подібних ситуаціях нашої сучасності. Як писав Шевченко, «Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її украденою збудять». Здавалося, ми вже вивчили лекцію минулого, але сучасні події ніби нагадують те, що відбулося давніше. Немає сумніву, що з проголошенням 4-го універсалу 22 січня 1918 року з
збулися столітні мрії та бажання більшої частини української нації. Цим актом молода українська держава проголосила свою самостійність та суверенітет, заявила про свій намір увійти у вільне коло народів. Але слід пам'ятати, що до четвертого універсалу пройшов довгий шлях визрівання. Від проголошення першого універсалу 23 червня 1917 року пройшла прірва часу, в якому вирішувалась дальша доля України на далекі роки. Центральна Рада намагалася окреслити свою властиву політику, але ніколи не могла її бачити окремо від російської революції. Тому її провідники Михайло Грушевський та Володимир Виниченко постійно наполягали на автономію від Росії, але ніяк на самостійність. Одначе у відповідь на ці домагання російський тимчасовий уряд у Петербурзі відмовив Центральній Раді навіть право на автономію України від Росії. Тоді між тимчасовим урядом Росії та Центральною Радою постійно велися дискусії, незважаючи на те, що вже змічнювалися сили большевиків, які відверто закликали валити старий лад, переконували робітників захоплювати фабрики, а селян – землю поміщиків. Нема сумніву також, що в тих місяцях своєї незалежності Україна так і ожила новим життям. Велика хвиля піднесення охопила народ. Наталія Полочка-Василенко пише про ті часи. Кульмінаційним моментом українського життя була маніфестація в Києві 1 квітня 1917 року. У ній взяло участь понад 100 тисяч людей. Йшли під українськими прапорами вояки, студенти, учні, робітники. На Майдані міської ради Михайло Грушевський виголосив промову, який закликав домагатися автономії, маніфестуючи стали на коліна і склали присягу. Одначе політика нерішучості тодішнього державного керівництва довела до того, що велика стихійна сила народу не була використана як слід. Народ був на хвилі піднесення, радів щиро з приводу свого вільного оновленого життя. Але ця енергія оцього піднесення відтак кудись загубилась, змарнувалась. Причина цієї катастрофічної розтрати зусиль народу була та, що тодішній уряд та його керівники не прислуховувалися пильно до домагань народу. У своїх діях вони керувалися не волею загального українського населення, але засадами своєї ніби соціалістичної ідеології, згідно з якою в майбутньому мав створитися спільний фронт з большевиками, а замість регулярного війська мала створитися народна міліція. Коли вже почали творитись воєнні полки, то робилось це не з ініціативи сторонніх осіб, непричетних до тодішньої влади. Писав один із тодішніх військових старшин. В половині травня наш військовий клуб нараховував уже коло 10 тисяч вояцтва. Стало ясним, що легальним шляхом наше організування далі не піде. Треба було готуватися до революції. Власне, треба було залишати на Божу волю всеросійську революцію і проводити свою національну, незважаючи на те, як відіб'ється вона на внутрішньому житті ворогів. Стихія сама напирала вже на нас ізнизу, а делегат, якого ми вислали до Центральної Ради за порадою, повернувся ні з чим. Якимсь дивним безладдям повивало з Києва. А як хотілося, щоб усі там були геніями, як хотілося бачити в тих провідниках справжніх вождів революції, треба було розпочинати самим. Таким чином народ лишався без опіки влади. Не було справжнього керівництва, коли було видно не одному, що загрожувала небезпека наїзників із півночі. Тому хвиля енергії серед народу розплилась та занепала. У підтримки влади перед назрівающою небезпекою не було. Така влада, відірвана від свого народу, не могла встояти у такій критичній ситуації. Микола Михновський, один із небагатьох, який розумів можливість власного війська та активного захисту власної держави, закликав. Пам'ятаємо, що на нашій землі стоїть упертий ворог і напружує останні сили, щоб прибрати до своїх цупких рук усю Україну. Товариші, браття, не даймо Україну нікому. Єднайтесь думкою про волю України, про її козацьку силу. Але тодішня влада ставилась вороже до власного війська,
Навіть у четвертому версалі говорилося про розпуск армії, а на її місце заснування народної міліції. Історик Ізидор Нагаєвський із Болем писав про політику Ради наприкінці 1917 року. Українські фронтові частини пробивалися з Московщини в Україну, і там своя рідна влада держала їх на станціях по кілька днів у холодних вагонах, без їжі, під карантином. І це дуже погано впливало на настрої патріотичних вояків, що це ціло віддавало себе в розпорядження свого уряду. Не діждавшись нічого, вони самотужки пробувалися до своїх домів, де панувала атмосфера ділення десятин. А там у селах виступав на перший план уже соціальний аспект революції. Насправді забракло в той час добрих побачних провідників, які могли б схопити державотворчу енергію народу і направити її у властиве русло. Це саме в таких умовах був висланий студентський курень проти армії Воробйова під станцією Крути. Не раз бували у такі хвилини в нашій історії, коли пробуджувався український народ, домагаючись своїх прав. Ми самі були свідками таких подій піднесення на Майдані 2 роки тому. Помаранчева революція показала, що наш народ здатен стати нацією, що спроможний виборювати собі справедливість на краще життя. Але коли політики при керівні держави починають ставити наголос на власні інтереси, замість на інтереси власної держави, тоді оця пробуджена енергія розтрачується миттєво серед народу. У таких хвилинах вагання серед політичних керівників суперечки та торги відволікають від властивої цілі. Гайнуючи час, а що найгірше, люди починають втрачати віру у власні сили. Народ тоді починає жити своїм партикулярним життям, окремо від політичних керівників, а кінчик доступає остаточне розчарування в чим. Торік ми відзначали 150-річчя з дня народження Івана Франка. Важко уявити собі такий високий рівень суспільно-помачної думки та національної свідомості, який він є сьогодні серед нас, особливо в західних областях України, без потужного вкладу Франка. В його статтях «Україна і Редента» та «Поза межами можливого» він простежує становлення та ріст цієї громадської думки, що з часом переросла в думках пізніших діячів, тверде переконання, що ідея незалежності – це основна ціль буття нашої нації. Сьогодні ми привикли думати про Західну Україну як про український П'ємонт, але сам Франко твердить, що до 1859 року шевченкова поезія не була відома в Галичині. Пише Франко про свою ближчу Харківщину в такій другій половині 19 століття в такий спосіб. Народ робив панщину і був темний, духовенство Руське в переважній масі було сполінізоване і жило в добрій приязні з мандаторами панських маєтків та іншими офіціалістами. Саме в поемі «Мойсей» Франко розповідає про народ, який виходить з неволі і прямує до обітованої землі. Це народ і психікою раба, схильний більше вірити у дрібний матеріалізм, ніж у власні високі ідеали. Вихитається між різними провідниками. Не завжди він розрізняє, хто справжній, хто фальшивий, хто готовий використовувати його для своїх особистих цілей, а хто готовий своє життя присвятити для свого кращого та його кращого майбутнього. Ось про самого Мойсея пише автор. Все, що мав у життю, він віддав для одної ідеї, і горів, і яснів, і страждав, і трудився для неї. Пророк Мойсей просить свій народ. Не гасіть ще того вогню, щоб як поклик настане, ви могли через себе сказати, я готовий, о пане. І хоча незалежність України, проголошення 1918 року, протривала коротко, не проминула вона безслідно. Все-таки тоді Україна заявила про себе у світі. Довелося українцям почати державне будівництво практично з нічого, а державні провідники та міністри здобували досвід не у вищих школах, а на практичній роботі з дня на день. Ось у 1918 році виїжджають до Берестя молоді українські дипломати і наперекір речистими аргументами набагато більш досвідчених дипломатів центральних держав Австрії, Німеччини, Болгарії та Туреччини про право визнання української держави. Вони здобувають перемогу. Коли по Україні схватилася хвиля анархії, українська держава налагоджує контакти з Антантою. Через такі дії українських дипломатів Україна, як і за княжих часів, і за Хмельниччини, заявляла про себе у світі.
Найбільше досягнення Центральної Ради було те, що уряд добився визнання прав українського народу на свою культуру, на свою мову. Створення незалежної української держави було тим стимулом, що вніс іскру відродження в українське мистецтво та літературне життя. Почалась тоді українізація шкіл, засновувались університети, була створена Академія наук. Саме під впливом цих подій в Галичині почала розбудовуватись господарська база, розгорнулася економічна діяльність, велася політична боротьба легальними та підпільними методами, організуючи власні підпільні збройні відділи ОУ та УПА, українська нація проявила свою здатність захистити ідеї відновлення української держави. Саме на тлі цієї боротьби відновлювалася українська держава в 1941 році, як і в найбільш віддалених закутаних українській землі на Закарпатті в 1939 році. Саме Україна щаслива тим, що в найгрізніших хвилинах її історії знаходяться мужні люди, які готові захистити державницьку ідею. У 1961 році, в умовах радянської дійсності, Микола Крайник створив на Івано-Франківщині і підпільну організацію «Український національний фронт» з метою вибороти самостійність України шляхом всенароднього референдуму. Як пише Дмитро Гриньків про цю організацію, впродовж десятка років близько 200 людей в умовах тоталітарного режиму зуміли вести доволі успішну пропаганду і агітацію за визволення України. В яких умовах ми не переживали, незважаючи на місце нашого проживання, в Україні чи поза нею, незважаючи до якого покоління українців ми не належали, кожен із нас може прислужитись якимсь чином до зміцнення ідеї незалежності України. Саме це важливо, бо процес утвердження цієї ідеї ще не завершився. Ще й сьогодні чуємо думку, що Україні слід увійти у відновлений союз з Росією та іншими республіками колишнього Радянського Союзу. А тож найголовніше – це віра у свої власні сили. Лише тоді врешті утвердиться ідея незалежності нашої держави. Ось слова Івана Франка. «Будь готовий кожен із вас. Кожен може стати Богданом, як настане слушний час. Мовиш, нині інші війни, ну то іншу зброю куй. Ум пустрий, настань волю, лиш воюй, а не тоскуй. Лиш борися, не мирися, радше дбать, але не зрадь. Кожний думай, що на тобі мільйони встань стоїть, що за долю мільйонів мусить дати ти у твіт». Тепер ми продовжимо нашу програму. Якраз ми пам'ятаємо в той час свято Круте, коли 300 студентів згинуло в боротьбі оборони Києва. То я би попросив, щоб ми встали і дали їм пошану хвилиною мовчанкою, прошу. Дякую. А тепер ми коротко будемо мати маленький, не відео, але світлене про свято Круте. І Юлія Хімера буде доповняти під час висвітлювання. Дякую. Що сталося, і вшануємо пам'ять загиблих.
От де люди наша слава, слава України. Шлях у майбутнє, кажуть крути, терня змінить ореол. Україні вічно бути, про Україну всім почути, бо світу це новий престол. У холодній січі 1918 року витомилося 2 місяці і 9 днів Українській Народній Республіці як самостійній державі. Свою самостійність вона мала відстоювати в боротьбі. На захист української волі і державності стала вся українська молодь. Молоді гімназисти записувалися до курення січових стрільців. Новобранці студенти крокували вулицями Києва, співаючи вояцьких пісень. А вночі 28 січня 250 осіб виїхало на станцію Крути. Плакав вітер, глибокий сніг, 15 градусів морозу і до 4 тисяч досвідченої ворожої навали. 5 годин безперервного запеклого бою не змусили молодих героїв відступити. Загинули всі. Лише 27 чоловік потрапили в полон і були розстріляні наступного дня. Це сталося 29 січня 1918 року. Ой, як плакав вітер, плакав вітер. Ой, як плакав вітер на краю Діброви, де студентське біле тіло лежало у крові, нахилявся до личенька, цілував шовково, кучерявив кучерики, круто, барвінково. Зривав з дерева листочки, сплітав їх уміло, вкривав ніби китайкою студентське тіло, щоби дощі не змивали стрілецької вроди, щоби личенька не кривали чорні ворони. Плакав вітер, ой, як плакав, жалібненько, тонно, співав вічно над студентом, сумно, похоронно. 9 березня 1918 року було вирішено перевезти тіла полеглих стрільців студентського курення до Києва і поховати на Аскольдовій горі. Похорон відбувся 19 березня 1918 року. Павло Тичина, пам'яті 30. На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українських, славних, молодих, на Аскольдовій могилі український цвіт, покривавій по дорозі нам іти у світ, на кого посміла знятись зрадницька рука, квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка, на кого завзявся Каїв, Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. Нарешті привезено до Києва 28 труп. Трупи було так понівечено, що впізнати кого-небудь було майже неможливо. Відкинули віко першої труни, серйозне обличчя Мусана, губи міцно стиснуті, очі закриті, вираз обличчя, як і при житті, задумливі, рішучі, далеко від рідних, від близьких. Попрощався він з життям. Друга труна якогось невідомого, молоде, без вуси обличчя з виразом дитини, яку без вини ображено. Підійшли до третьої труни, тільки хотіли зняти віко, як почувся чийсь жіночий голос. Не займайте, це моя труна. Це мати Соколовського оберігає спокій свого сина. Це взято зі свідчень Хариті Кононенко. Як сніги покриють землю рядном білим, не забудь спом'янути тую славу, що лишилась нам з-під Крут. Вічну славу збудували українці біля Крут. Не забудь героїв 300, спом'яни їх, не забудь. Дуже дякую.
Приступаємо до наступної точки. Юнацтво Суму заспівають дві пісні «Вільна Україна» і «О Україно».